Сьогодні всю ніч ворог гатив по Дніпропетровщині. Під обстрілом нас опинились Нікопольський, Криворізький та Синельниківський райони. Внаслідок ворожих атак понівечено житлові будинки, магазини, адмінбудівлі, газову та електромережу. В Апостолівській громаді загинув чоловік, у Межівській поранено хлопчика. Так, у Криворізькому районі під обстріли потрапила Апостолівська та Зеленодольська громади. По Апостолову ворог бив з ураганів. В результаті знищено приватний житловий будинок, у якому від поранень загинув чоловік 36 років. Також пошкоджені газопровід та електромережі. У Зеленодольській громаді від потрапляння снарядів знищений магазин та кафе у центрі села Велика Костромка. На щастя, люди не постраждали. Синельниківський район був обстріляний з РСЗВ «Торнадо-С». У селі Преображенка Межівської громади поранено 20-річного хлопчика. У нього ураження ніг. Зараз він прооперований та знаходиться у лікарні. У Великомихайлівській громаді Синельниківського району пошкоджено склади сільгоспідприємства. Обійшлось без постраждалих. Під артобстрілом опинився і Нікополь. Ворог випустив 10 снарядів зі ствольної артилерії. Пошкодили з 20 багатоповерхівок, 10 магазинів та установ. Зокрема, понівечено школу, банк та автобусну зупинку. Внаслідок обстрілу сталася пожежа. До ліквідації наслідків залучались 15 рятувальників та 3 пожежні автомобілі. Вогонь приборкали, є пошкодження лінії електропередач. З людей ніхто не постраждав.